Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо наш цикл відео і розповідь піде про технічне обслуговування перед тривалим зберіганням. Технічне обслуговування при зберіганні виконується щорічно по закінченню збирального сезону. Перед поставкою на зберігання повинен бути проведений зовнішній огляд і безрозрібна оцінка технічного стану жниварки з метою визначення можливості її подальшої експлуатації без проведення ремонтних робіт. Технічне обслуговування повинні здійснювати кваліфіковані фахівці з використанням засобів механізації. Для цього необхідно: відвезіть жниварку на спеціально підготовлене місце для проведення технічного обслуговування і мийки. Відкрийте захисні щитки, очистіть відкриті ділянки робочих органів і нутрощів боковин жниварки від скупчення бруду, рослинних і пожнивних залишків. Для того, щоб розпочати мийку, потрібно мати чистик, мітлу і комплект інструменту, що додається до комбайну. Виконайте мийку жниварки з подальшою сушкою. Всі складові частини жниварки повинні бути сухими і чистими. Проведіть мийку за допомогою мийної установки ОМ5359 або ОМ5361 та миючого розчину Лабомит 203, концентрації від 20 до 30 грам на літр. Демонтуйте ланцюги, приводні ремені, ножі ріжучого апарату, проведіть дефектовку, ремонт і законсервуйте їх. Наявність бруду в з'єднаннях елементів ланцюга не допускається. Ланцюг промийте промивною рідиною. Проваріть в автолу 20 хвилин при температурі від 80 до 90 градусів. Скатайте в рулон. Проводні ремені промийте теплою мильною водою, просушіть і зв'яжіть в комплект. Проведіть огляд технічного стану жниварки і виконайте операції першого технічного обслуговування. Усуньте несправності згідно з розділом. Візуально різьбові з'єднання затягнути з відповідним крутним моментом. Відновіть пошкоджене фарбування на деталях і складальних одиницях. Перед фарбуванням всі складові частини повинні бути сухими і чистими. Проведіть демонтування деталі та складальних одиниць та встановіть їх на колишні місця. Наголошуємо, що всі робочі органи повинні бути справними. Змастіть привід коси, хрестовини і телескопічні труби карданних валів літолом 24. Маслянки повинні бути чистими. Зробіть по 2 качка в маслянки хрестовин карданних валів і по 1 качку в маслянки привода коси за допомогою шприца маслянки. При необхідності змазування потрібно робити частіше. Зауважимо, що достатнє і своєчасне змащування забезпечує гарантійний термін експлуатації і надійність жниварки. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, попереду багато цікавого. До зустрічі!